Сьогодні ми приїхали в Соренто, будемо гуляти по місту, роздивлятись його красу. Єй! Соренто часто називають ідеальною базою для подорожей Амальфітанським узбережжям. Але сьогодні я хочу показати вам його з іншого боку. Не тільки красиві вулички та види, а й головне питання, яке хвилює майже кожного туриста. Чи можна в Соренто купатися безкоштовно? Чи усі пляжі тут все ж таки платні? На Соренто ми відвели 2 дні, щоб прогулятися і містом, і побачити пляжі, і також вирушити до найсекретнішого місця, у яке майже ніхто з туристів не добирається – Бані делла Реджіна Джованна. Тож, якщо ви плануєте поїздку в Соренто, або ви просто любите красиві подорожі, поїхали! Соренто – це маленьке італійське містечко, яке знаходиться на узбережжі Тиренейського моря. Хоча й воно невелике, всього налічує 15-16 тисяч постійних мешканців, але щороку сюди приїздять буквально сотні тисяч туристів. Особливо влітку, коли місто оживає і наповнюється мандрівниками з усього світу. Починаємо ми нашу прогулянку з головної вулиці Корсо Італія. Ця вулиця тягнеться через весь центр Соренто і з'єднує його з вокзалом та іншими районами. Свою сучасну назву Корсо Італія отримали після об'єднання Італії. До цього вона ж складалася з кількох окремих ділянок, а сьогодні вона ніби хребет міста. Саме навколо неї крутиться все життя Соренто. Тут завжди багато людей, життя кипить, а аромат лимонів та апельсинів переслідує на кожному кроці. Тут знаходиться багато ресторанів, сувенірних лавок, супермаркетів і різних церкв. А також можна орендувати скутери, звичайно, не за дешеву плату. Ми йдемо вулицею, і тут на деревах ростуть апельсини. Просто так можна підійти, зірвати. Ну тут зеленіше, а от на протилежній стороні вони просто всі помаранчеві. Вау! Тут на вулиці Корсо Італія можна замовити таке гарне морозиво. Дивіться, воно як трояндочка. Ось така джелатерія. І тут роблять у вигляді квіточки отаке морозиво. Ми взяли отаке за 6 євро. Тут 3 смаки. Фісташка, шоколад і горіх. Смачненьке. Спеку саме то. Далі посеред вулиці Корсо Італія з'являється площа Піацца Тасса, яка є головною площею Соренто та місцем, де рано чи пізно опиняється кожен турист. Але на цій площі є 2 унікальних місця. У кінці вулиці Корсо Італія починається дуже гарна площа Піацца Тассо. Вона ось тут знаходиться, а на протилежній стороні дуже гарні види на Везувій і на море. І тут важливий момент. Після цих красивих видів не варто одразу повертатися на Піацца Тассо або вулицю Корсо Італія. Якщо стати спиною до цих краєвидів і піти прямо перпендикулярно площі, то буквально за кілька хвилин ви вийдете до найнесподіванішого місця – долини млинів.
В кінці площі Піацца Таsso знаходиться дуже неймовірне місце. Тут ущелина, яка утворилася близько 1000 років тому через виверження вулкану. І вона називається Долиною млинів. До 18 століття тут знаходились млини, які потім були зруйновані. Подивіться, тут настільки неймовірно, така висота, що страшнувато дивитись. Уявіть собі, що колись тут вирувало життя, працювали водяні млини, олійні праси, і все завдяки силі воді, яка рухала цей маленький промисловий світ. Однак, коли цю долину покинули та вологість тут різко зросла, природа поступово взяла своє. І саме завдяки цій вологості долина млинів перетворилася на справжнє зелене королівство. Тут розрослися різні унікальні папороті. Сьогодні дуже спекотно, і ми сіли тут на лавочках під затінком дерев і охолоджуємось таким от вентилятором міні. У нас на даху ростуть квіточки, а у них кактуси. Ну що ж, ми вже повернулись на площу Піацца Таsso, і, до речі, ця площа названа на честь Торквато Тассо, відомого італійського поета, який народився саме в Соренто. Його пам'ятник стоїть у центрі площі, але, здається, більшість людей використовує його не для роздумів про поезію, а як зручну точку зустрічі. Далі є можливість продовжити шлях або вулицею Корсо Італія, або ж звернути на більш атмосфернішу вуличку – Віа Сан Чезаріо. Віа Сан Чезаріо – це вулиця деталей. Саме тут продають усе те, з чим зазвичай асоціюється Соренто – лімончелло, лімонні сукні, сумки, кераміку та нескінченну кількість сувенірів. Ми вийшли на таку вузеньку маленьку вуличку Віа Сан Чезаріо. Тут багато різних прилавків, сувенірних магазинчиків. І тут можна також з'їсти морозиво або лимонний сорбет. Тут усюди прилавки з гранатами і лимонами. Роблять лимонний такий сорбет. Кожен другий сувенірний магазинчик – це вироби з кераміки з лимонами, а також лімончелло. Ну і, звичайно, не обійдеться без лимонних нарядів. Це які сумочки тут гарненькі у вигляді лимонів. До речі, вздовж цієї вулиці тягнеться аромат справжньої шкіри. Прям от по всій вулиці. Які гарні сандалики. Окрема гордість цієї вулиці – це місцеві майстерні з виробництва шкіряних сандалів. Тут їх часто роблять вручну під конкретну ногу. І це вже не просто покупка, а маленький ритуал. Сандалики, звичайно, гарненькі, але не дешеві. Тут ціни починаючи від 65 євро і закінчуючи, не знаю, там такі найгарніші, які мені сподобались з різними блискітками, коштують десь 155 євро. Ось ці з лимончиками. На протилежній стороні від магазинчика з сандаликами знаходиться непримітна на перший погляд церквушка. Тут знаходиться вхід в таку церкву, і тут виставка фотографій. До речі, вхід безкоштовний. Якщо будете прогулюватися цією вуличкою Віа Сан Чезаріо, то дуже раджу зайти в цю церквушку, де виставка картин і також фотографій. Дуже сподобались фотографії, просто такі чорно-білі і на фоні червоні машини, такі акценти червоні. Прям справжнє життя італійське вони показують. А картини, щоб ви розуміли, ціни починаються від 500 євро і доходять навіть до 2000. Але там написано, що ці картини вони можуть вислати по всьому світу. Тому можна тут купити і попросити, щоб вони вам відправили в вашу країну. Мені подобається, що Віа Сан Чезаріо – це не тільки про шопінг,
А між магазинами тут можна побачити і старі церкви, і картини, і фотографії з життя місцевих. Саме це створює відчуття справжнього живого Соренто. Це як в ресторанчику, тут маленькі перчики ростуть. Дуже гарно зроблено. Ось в цьому ресторанчику Донна Софія знаходяться фотографії відомої акторки Софі Лорен. Якщо любите її творчість, раджу зайти туди. Чудово, що усі шляхи Соренто ведуть до моря. І просто отак виходиш з вулиці і вид вау! Дивіться. У Соренто є дві точки, звідки відкриваються найзаворожуючі види на Везувій. І перша з цих точок – це Піацца делла Вітторія. Саме з цієї площі видно, як Соренто висить над затокою і як море тягнеться вдалину. Ця площа розташована ідеально між двома головними портами – Маріна Гранде та Маріна Піккола. А за тобою Везувій, подивись. А ще у центрі є невеличкий парк із лавочками та тінню дерев, де можна сховатися від пекучого сонця. Вон мама на фоні Везувія. Ось тут на площі Піацца делла Вітторія гарний вид на вулкан Везувій, а внизу знаходяться пляжі. Дивіться. Людей просто маса. І вони зробили ще отакі от бухточки, щоб вони були безвітряними. Краса. Так прогулююся вуличками Соренто між пальм і лимончиків. Як я вам вже казала, у Соренто є дві круті точки для споглядання Везувія. Однак спершу ми завітаємо у дуже гарний дворик – Chiostro di San Francesco. Ми зайшли у такий дуже гарний дворик, це монастирський двір Ді Сан Франческо. Тут знаходяться такі гарні аркади та галереї, і можна зробити дуже епічні фото. Колись цей двір був частиною монастиря Сан-Франческо, заснованого ще у 14 столітті. Сьогодні тут можна помилуватися аркадами, старовинними колоннами та неймовірно гармонійними пропорціями дворика, які не змінювалися століттями. Особливо красиво тут у ранкові години або на заході, коли сонячне світло проходить через арки, грає на стінах і створює відчуття магії. Саме тому Chiostro di San Francesco часто називають одним з найфотогенічніших місць Соренто. Також цей дворик часто служить своєрідним виставковим центром для сучасного мистецтва. В цій галереї знаходяться витвори сучасного мистецтва, наприклад, як оце голова з якоюсь пухлиною. А також тут є безкоштовна виставка фото. Виставка ця безкоштовна, однак знімати там не можна, але є дуже цікаві моменти з щоденного життя, тому раджу зайти подивитись. Ця місцевість – це Вілла Комунале, і звідси відкривається неймовірний вид на Везувій. Якщо будете тут ввечері, раджу саме сюди піднятися, тут дуже гарні заходи сонця. Загалом Вілла Комунале – це громадський парк з однієї з найкрасивіших терас у Соренто. Тут можна відчути справжній масштаб міста. З одного боку синьо-зелена неаполітанська затока, а з іншого величезний Везувій. І здається, що він зовсім поруч. Така краса. І, до речі, тут теж видно пляжики. Воно внизу. З цього місця Вілла Комунале відкривається неймовірний вид на Везувій. І, до речі, тут можна споглядати неймовірні заходи сонця.
Ця тераса дуже популярна серед туристів і місцевих. І це абсолютно зрозуміло. Краєвиди тут справді захоплюють дух. І також звідси, звісно, видно, куди ми підемо далі. Будемо рухатись в напрямку пляжів, адже звідси якраз ведуть сходи вниз. Як ви вже бачили згори, тут пляжі дуже гарні. Однак щось у мене виникають великі підозри, що вони будуть платними. Ми спускалися сходами, і тут дорога повела у нас в таку печеру. Тут прохолодно. Після такої спеки просто ідеально. Ось тут така печера. А внизу сходинки, вона позначена білим кольором, щоб було видно. Тут такий вихід до пляжів. Ми спустились вниз, і тут є такий маленький шматочок, де люди лежать зі своїми килимками. І ось такий прохід до пляжу. Зараз підемо дізнаватися, чи він безкоштовний, чи все-таки теж платний. Тут на пляжі навіть душики є. Ось тут можна подивитися ціни. Кіт з ложечком 25, парасолькою 10, окрема парасолька 10 коштує. Ну так. Дізналися ми інформацію. Найдешевший вхід в ці пляжі буде коштувати 10 євро. І, до речі, вони закриваються о 7 годині вечора. За 10 євро нам можуть дати звичайні пластикові крісла і поставити їх на березі у морі. Тому готуйтеся або до цін, або нам сказали, що є ще варіант, можна піднятись вгору і десь спуститись, має бути безкоштовний громадський пляж. Але ми ще не знаємо, де саме, підемо його шукати. Якщо вдасться, то покажу обов'язково. Нам тут часто підказали, що є безкоштовний пляж в порті. Він знаходиться якраз от в ту сторону. Ось, он там порт. Ми ще раз запитали з приводу пляжу. Виявляється, що ми були в районі Маріна Пікколо, а нам треба в район Маріна Гранде. І там має бути безкоштовний пляжик. Тому зараз прямуємо туди. Дивіться, яка краса. Тут проводять весілля. Ось ми вже підходимо до вулички Маріна Гранде. Тут такі гарні старовинні вулички. Ось тут нас прохожі налякали, що потім треба буде багато підійматись вгору, бо зараз спускаємось вниз. Так, багато тут сходинок. Яка атмосферна вуличка. Які тут гарні види. А ось вихід на пляжик. Ось ми спустились. Ось тут пляжики знаходяться. Люди, до речі, отут купались прямо в порті. І тут є ресторанчик Тратторія да Емілія. Підемо пізніше туди поїсти. Ну, звичайно, куди ж без білизни на вікнах. А якраз тут при вході в Маріна Гранде знаходяться фотографії Софі Лорен. Прям ціла виставка. Є маленька вуличка. Написано, що тут народилася Джиневра. Така атмосферна. А ось тут багато ресторанчиків. Сімейних таких тратторій. Це пароль. З видом на пляж. Ось такий тут пляжик. Звичайно, не вау. Ну, зато безкоштовно. Подивіться, наскільки тут гарний вид з води.
Такі старі будиночки, але в італійському колориті. До речі, а пісок вулканічний, чорного кольору. Зараз по всьому і дивіться, пляж просто вже пустий. По всьому вони закриваються. Ми вже накупали, зараз зайшли в тратторію до Емілія. Нас посадили за такий столик. І тут гарний вид. Зараз будемо замовляти. До речі, ця тратторія працює з 1947 року. Така сімейна. І ось тут такий вид. Там навіть видно на Везуві. Тут вже принесли напої, аперольчик і пиво. Які гарні аперолі. Помаранчеві на фоні моря. Нам принесли ось таку красу. Сібас, мікс різних рибок з креветочками і баклажанчики з томатами і сиром. Ми вже повечеряли, у нас вартість вийшла загальна 90 євро, і не забувайте, що в Італії існує така річ, як коперта. Тобто те, за що вам накрили на стіл, за те треба окремо заплатити. Вона приблизно коштує 3-4 євро, залежить від ресторану. Дивіться, які тут черги влаштували. У нас зазвичай в чергах стоять, а тут сидять. Очікують на місце в ресторан. Мені особисто дуже сподобався цей район Маріна Гранде навіть більше, ніж Маріна Пікколо, бо тут відчувається така атмосфера справжньої старовинної Італії. Вже ввечері настав час повертатися додому, однак спершу хочу вам показати один із місцевих супермаркетів. Не обов'язково гостинці або сувеніри купляти саме у сувенірних лавках. У таких супермаркетах, наприклад, вони можуть коштувати набагато дешевше. Тут знаходиться ось такий супермаркет. Якщо хтось з вас любить печиво марципанове, то вам сюди. Тут багато сувенірчиків таких лимонних. Ось тут теж рай лимонний. А ось то печиво, про яке я казала. Воно дуже смачне. Я для тих, хто любить марципан, дуже раджу. І з фісташкою марципан теж дуже смачненький. Ну а ми відправляємось відпочивати, адже завтра нас чекає ще один насичений день у Соренто. Сьогоднішній день ми знову проведемо у Соренто. Хотілося підкреслити один момент. Навпроти зупинки автобусів є каса, яка працює тільки вдень. Тут можна купити денний квиток на автобуси, який коштує всього лише 10 євро. І це дуже зручно, якщо ви плануєте подорожувати по декількох містах Амальфітанського узбережжя в один день. Але у нас на сьогодні інші плани. Вчора ми настільки втомилися, що сьогодні в Соренто приїхали ближче до обіду. Однак півдня нам вистачить, щоб відвідати дуже цікаве місце, яке знаходиться в межах Соренто. Але спершу, куди ж в таку спеку без морозива? Яка краса. Троянда прям. Перше ми йшли вздовж усієї вулиці Корса Італія і під кінець вийшли на її історичну частину, де знаходиться велика кількість ресторанчиків та різних сувенірних прилавків. Сьогодні ми знову приїхали у Соренто, але вже не для того, щоб прогулятися містом, а відвідати дуже-дуже гарне місце, де можна поплавати, яке називається Бані Реджіна Джованна. Дивіться, які у нас по дорозі тут види, скелі і море. Насправді ми зробили невелику помилку, бо вирішили туди йти весь шлях пішки, хоча більшу частину шляху можна було проїхати і автобусом. Це було б значно швидше і простіше, а от пішки ми витратили майже 50 хвилин.
Послухайте, як співають цикади. Хоча, якщо чесно, є у цьому і своя романтика, бо можна споглядати неймовірні види на саме Соренто. Тут відкриваються дійсно заворожуючі види, і в першу чергу на той район Маріна Гранде, де ми були вчора. Дивіться, який Везувій. Цей райончик Маріна Гранде колись був маленьким рибальським кварталом. Він є одним з найстаріших районів Соренто, і саме звідси колись починалося життя міста з моря, човнів і рибальських сітей. А зараз ви можете бачити, як тут насолоджуються життям туристи. І також саме з цього району дуже багато виїжджало людей на каяках плавати у відкрите море. До речі, теж вам на примітку, саме по цій дорозі була розташована велика кількість готелів, у яких види відкриваються на усе Соренто. Тому, якщо ваш бюджет дозволяє, можна поселитися в одному з таких. Ми вирішили добиратися до моря пішки, однак по такій спеці це дуже тяжко. Йти десь від Соренто хвилин 50 пішки, але відчувається, наче ти йдеш усі 3 години. Тому все-таки раджу сюди під'їхати автобусом, а не пішим маршрутом. Дорога довга, асфальтована, майже без тіні, і в якийсь момент ти починаєш думати не про красу навколо, а про воду і будь-який клаптик тіні. До речі, машиною сюди складно проїхати. Тут дуже вузько. Тому, щоб сюди заїхати, треба бути професійним водієм, а взагалі більшість надає перевагу скутерам або, наприклад, як ми, пішим маршрутам. Коли ви вже побачите табличку Реджіна Джованна, то далі немає взагалі проїзду. Тільки пішки можна йти. А далі вже тільки піший прохід, тут така вузька стежечка. Чим більше заходиш вглиб, тим більше здається, що ти вже зійшов з маршруту. Однак тут багато туристів, тому буде кого запитати. Тут дорога весь час веде вниз. Я уявляю, як ми будемо підійматись. Тут доріжка стала ще вужчою. Через кущики прибираємось. Тут знаходиться ось такий пляж з відкритим доступом до моря. Там можна купатись. А з іншого боку неймовірна краса. Просто дивіться на ці види. Дивіться, яка тут краса, просто неймовірно. Така маленька ущелина. І там знаходиться бухточка з лазурною водою. Катається на каяках. І хвильки такі. Але щось мені підказує, що треба сюди приїжджати з самого ранку, бо оці каяки заполонили усю печеру. І тут взагалі немає місця, де поплавати. Це місце, бані Реджіна Джованна, знаходиться недалеко від Соренто. Варто сюди приїхати з самого ранку, коли тут немає людей, і тут відкривається вид на неймовірну бухточку, у якій можна поплавати. Тут така водичка блакитно-бірюзова, однак зараз в день тут багато туристів і багато хто приїжджає на каяках. Тут вниз ведуть дуже такі круті сходи, вони дуже слизькі, тому треба обережно спускатись. Але все одно тут дуже гарно. І пляжу тут як такого немає, тут багато каміння, тому обов'язково не забудьте з собою взяти коралки, щоб не поранити ноги. У саму бухту ми спустимось вже ввечері, коли буде менше людей. А зараз підемо плавати у відкритому морі.
З іншого боку, тут знаходяться отакі обриви, де можна полежати і буде відкриватись доступ до моря. А дивіться, тут видно в воді рибок. Хтось їх пригостив чимсь. А ще тут прохід в печеру. Ми піднялися ще вище, і тут є місце на такий міні-пляж на скелях. Зараз будемо туди забиратись, бо все-таки в бухточці дуже багато людей. Дійсно, раджу туди приїжджати з самого раночку. Тоді там ідеальна просто лазурна водичка. Ось такий тут пляжик. Можна, до речі, в ту сторону піти, там теж люди на каміннях сидять. А ось тут через ту печеру ідеальний прохід сюди, на такий пляж на скелях. А там рибачать. Ось такі тут пляжі, тут навіть люди з собою їжу брали у садочках, щоб зручно поїсти. Водичка чистенька. А тут величезні простори моря. Великим плюсом цього місця є те, що тут безкоштовний пляж. Звичайно, він не такий зручний, можливо, як в місті. Тут треба бути обережним, бо слизько і гостре каміння. Але є великий плюс, то що тут менше людей. І також те, що нас приємно здивувало, тут були рибки. Тому, якщо у вас є маска з трубкою, обов'язково беріть її з собою. Особливо вони плавають близенько до цього острівця, куди ми не втримались і також вирішили піднятись. Вже ввечері людей стало набагато менше, тому ми вирішили скупнутися у цій бухточці. Взагалі, бані Делла Реджіна Джованна перекладається як купальні королеви Джованни. І за легендою, тут любила купатися сама королева Джованна І Неаполітанська. Сходинки тут дуже слизькі. Дивіться, які. Тут вдень люди отак от залишали свої речі на скелях і тоді плавали. А дивіться, отам от є прохід в море. Можна проплисти. Зараз Юрка стрибає! Одним найбільшим мінусом цієї бухти є те, що вона приваблює туристів. Тому сюди приїжджає дуже велика кількість туристів на каяках, і через це тут незручно купатись. Поки ви насолоджуєтесь останніми найгарнішими кадрами з цього місця, ось декілька основних порад, якщо ви все ж таки не думаєте їхати сюди. По-перше, беріть зручне взуття для каміння. Обов'язково з собою мати коралки. Якщо хто не знає, це спеціальне взуття, у якому можна плавати. Воно зручне тим, що в нього силіконова підошва, і таким чином ви не поріжете ногу об каміння. Навіть якщо ви їх з собою не брали, у Соренто можна в будь-якому магазинчику, де продають купальники або маски, теж купити такі коралки. Також обов'язково воду та головний убір. Інакше по дорозі може бути погано. А тут пунктів швидкої допомоги ми не бачили. У цьому місці немає кафе та ресторанів, тому бажано також брати з собою їжу. І краще приходити сюди зранку або ближче до вечора, тоді буде у бухті менше людей і можна там буде поплавати, а не тільки тут у відкритому морі. І остання і головна порада, якщо не хочете йти пішки в спеку, то краще скористайтесь автобусом.
Він їде від Соренто і також з містечка Масолобренсе. Звичайно, він не доїжджає саме до цього місця, все-таки треба трохи буде пройтись пішки, але більшу частину ви будете в автобусі з приємним кондиціонером. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і очікуйте на наступне відео, у якому буде ще більше неймовірних краєвидів Амальфітанського узбережжя.